події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. У Китаї паніка та закриті міста, у Білорусі перші випадки захворювання. Чи потрапить смертельний коронавірус в Україну? Уже не 48 мільйонів, оприлюднено дані перепису населення, що означають цифри. Голодні протести. Навіщо шахтарі перекрили міжнародну трасу на Львівщині? Межі гостинності у Греції. Масові протести через засилля мігрантів. Як вирішити кризу біженців? Україна 2020. Нова реальність. Нові виклики. Це тема цьогорічного українського сніданку в Давосі, який традиційно організовує фонд Віктора Пінчука. Які проблеми обговорювали і чи не відлякають вони інвесторів? Про це далі в сюжеті. Реформи та протидія агресії – першочергові завдання для України. Про це організатор українського сніданку Віктор Пінчук заявив у вступному слові. Але є ще одна мета – подолання стереотипів, вироблення позитивного іміджу нашої держави. Ті, хто не відвідував України, іноді готові повірити у найнесамовитішу, перепрошую, дурню. Теорії змови, темні брудні підозри. Майже кожен, хто був в Україні, любить її. Фахівці погоджуються з тим, що керівництву України непогано вдається проводити реформи і протидіяти агресії. Але наратив також дуже важливий. Ми повинні бути скрізь і просто розказувати правду. Так, не все ідеально, але значно краще, ніж про це звикли думати. Розвінчувати стереотипи і запрошувати в Україну інвесторів. Далі взявся український прем'єр Олексій Гончарук. Зараз Україна – це найбільш приваблива економіка, що розвивається для інвестицій. Ми маємо наймолодшого президента, наймолодший уряд, наймолодший парламент, нове покоління у владі в цій країні. Ми трансформуємо країну настільки швидко, наскільки це взагалі можливо. Щоб створити комфортні умови для інвесторів, очільник уряду анонсував зміни у податковому законодавстві вже цієї весни. А ще пообіцяв спростити умови працевлаштування, поступово знімати обмеження на валютні операції. Нагадав і про інвестиційну няню для тих, хто вкладе в українську економіку понад 100 мільйонів доларів. І додав, що персональних менеджерів надаватимуть і підприємцям, які вже працюють в Україні. Інвестмент нені. Це не тому, що ми думаємо, що з нашими інвесторами потрібно нянчитись. Це тому, що ми хочемо, щоб інвестор відчував себе важливим і відчував турботу з боку держави уже зараз. Це, до речі, стосується не лише тих інвесторів, які прийдуть. Це стосується в тому числі і того бізнесу, який уже зараз працює в нашій країні. Та гості зібрання найбільше непокоїлися корупцією. Як уряд боротиметься з одвічним лихом, питали у кожному виступі. В уряді ж наголошують, долатимуть корупцію, підвищуючи рівень доходів. На зустрічі виступив і український режисер Олег Сенцов. Чи не вперше говорив українською. Моя українська теж недосконала, але треба колись починати. Чому не сьогодні? Наголошує, шлях України до ЄС невідворотний. Наш вибір. Наше намагання вступити до Європейського Союзу, жити за європейськими принципами, жити на рівні європейському вже зроблено 6 років тому, і з цього шляху ми вже ніколи не звернемо. На сніданку також підняли питання продовження роботи в Україні місії МВФ. Найближчими місяцями в уряді очікують розпочати нову програму співпраці з фондом. Головне ж питання, чи вдалося привабити в Україну інвесторів. Українські депутати наголошують, поки підбивати результати зарано. Завжди на конференціях є багато оптимізму, багато енергії. Але не завжди є результати. Якщо буде мінімум, це програма мінімум 100 мільйонів доларів, аналог інвестицій чи від одного інвестора, чи від декількох, так? Оптимістичний прогноз 300-500. Якщо не буде мінімум 100 от за цей рік, тоді буду вважати, що їхати не потрібно наступного року. В цілому дуже-дуже позитивне сприйняття від міжнародної спільноти. Головне в Давосі не укласти угоди чи одразу отримати гроші, а радше запам'ятатися, сформувати позитивний імідж країни. Саме цю місію на форумі виконує український сніданок. Головний організатор заходу – благодійний фонд Віктора Пінчука. За 15 років ланч став найбільшим зібранням за межами України, на якому обговорюють майбутнє.
майбутнє держави. А от вже наприкінці зустрічі в уряді заявили і про перші результати. Прем'єр Олексій Гончарук повідомив, що держава передає «Укрзалізницю» на 10 років в управління національному операторові залізниць Німеччини Deutsche Bahn, щоб реформувати компанію. Начебто вже є відповідна угода. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Deutsche Bahn не візьме «Укрзалізницю» в управління. Це повідомили в німецькій компанії на запит журналістів. Натомість там запропонували консультації та підтримку в комерційних та технічних питаннях. Саме про це, за інформацією Deutsche Bahn, йшлося в попередніх домовленостях на економічному форумі у Давосі. Економічний успіх через досягнення миру. Україна має відкинути розбіжності та слідом за світовими тенденціями об'єднати суспільство. Про це на Всесвітньому економічному форумі в Давосі заявила народна депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська. Рушіями цього процесу, на думку політика, мають стати президент, уряд та народні депутати. І вже з першого пленарного засідання нової сесії Наталія Королевська закликала колег розглянути імплементацію Мінських угод і формулу Штайнмайера. Главный месседж Давоса в этом году, что только объединяя усилия, только выстраивая совместные коммуникации, объединяя возможности, только тогда мы можем добиваться результата. Наша команда «Оппозиционная платформа за жизнь» готова приложить все усилия и все возможности с одной главной целью, чтобы вопрос остановки боевых действий, вопрос мира и защиты людей, социальной защиты и поддержки людей, такого глобального социального диалога, который нам сегодня необходимо наладить с жителями неконтролируемой территории, с гражданами всей страны, ради объединения и сохранения единства нашей страны. Мы должны его начинать на высоком уровне. Мы должны сегодня объединить усилия всех наших международных партнеров. Молитва за Україну біля стіни плачу та переговори щодо звільнення українських полонених. Про перший день візиту президента Зеленського до Ізраїлю у нашому матеріалі. Ще до початку візиту президента України до Ізраїлю головним пунктом програми була його участь у 5-му Всесвітньому форумі пам'яті Голокосту, присвяченому 75-й річниці звільнення концтабору Аушвіц. Однак, ступивши на святу землю, Зеленський заявив, українська делегація передала свої місця на форумі тим, хто пережив трагедію і нібито не може потрапити на зібрання. Так само зробили кілька ізраїльських міністрів. Нам сказав таку інформацію, що декілька міністрів з уряду Ізраїлю, вони віддали свої квітки людям, які живі. Слава Богу, вони живі, але вони пережили це нещастя, прожили Голокост, і вони в Ізраїлі, і багато з них українського походження. Тобто, я одразу сказав, якщо ми можемо віддати, давайте віддамо всі наші квітки. І навіть зараз мені сказали, що ще один міністр уряду Ізраїлю, міністр, він теж підтримав нашу ініціативу і теж віддав свій квіток. Такий крок українського президента не зрозуміли організатори форуму в Ізраїльському національному меморіалі Голокосту Яд Вашем. Мовляв, форум фізично не може вмістити всіх, хто пережив трагедію, адже тільки в Ізраїлі таких людей 100 тисяч. Але всі охочі взяти участь у цьогорічному заході були забезпечені місцями. Президенту України пояснили, що вцілілі після Голокосту, які звернулися з проханням взяти участь у форумі, отримали таку можливість. Нам не зрозуміли рішення президента, і ми шкодуємо, що він зробив такий крок на заході під назвою «Пам'ятаємо Голокост, боремося з антисемітизмом». Водночас стіну плачу український президент не оминув і помолився за мир в Україні. А також розповів про прогрес у переговорах щодо звільнення українців, яких утримують на тимчасово окупованих територіях і в Росії. Два трека, два списка. І список ми погодили у Мінську, що зараз будемо встановлювати ще, доповнювати список встановлених осіб. Будемо готувати цей трек обміну з тимчасово окупованими територіями. І окремий трек ми вже почали розмову з Російською Федерацією щодо обміну наших українців всіх, включаючи кримських татар, українців різних, які знаходяться на території Росії. Дійсно, були думки зустрітися з президентом Російської Федерації з приводу того, що зараз наші команди обговорюють інший етап
обміну. Тобто ми, я на ці теми хотів би дискутувати, щоб приблизити чи пришвидшити цей обмін. Але я думаю, що ми знайдемо можливість обговорити це по телефону чи при будь-якої нагоді, при іншій зустрічі. Крім того, президент України має провести зустрічі з керівництвом Ізраїлю та місцевими бізнесменами. Візит глави держави триватиме і завтра. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Шляхи врегулювання конфлікту на Донбасі обговорювали сьогодні в Парижі. Там відбулася зустріч українських депутатів із французькими колегами. Представники опозиційної платформи «За життя» презентували свій план повернення миру в Україну. Зокрема, наголосили на важливості прямого діалогу Києва та Москви. Французькі депутати зі свого боку підтримали ідею та акцентували увагу на реалізації мінських домовленостей. С целью реализации Минских соглашений и того, что есть та дорожная карта, которая может привести к миру, необходимо ее реализовывать. Тем более, что все стороны в этом заинтересованы. По-разному, но заинтересованы. Поэтому надо найти общий знаменатель Минских, реализации Минских соглашений, установления мира и думать, как можно быстрее это сделать. Потому что, к сожалению, продолжают гибнуть люди, получать ранения, к сожалению, продолжает рушиться инфраструктура этих неконтролируемых территорий. И это задача номер один сегодня для страны, в том числе для парламентариев и для нашей партии «Оппозиционная платформа за жизнь». Демократичні і прозорі. Як зробити такими вибори в Україні, обговорювали сьогодні українські депутати з делегацією ОБСЄ. Розробляли поправки до нового виборчого кодексу. Більше розкаже Юлія Жешко. Парламентська сесія завершилася, а в конференц-залах Ради досі кипить робота. Зокрема, сьогодні робоча група ОБСЄ зустрілася з народними депутатами від опозиційної платформи «За життя», щоб розробити спільні поправки до нового виборчого кодексу України. Документ затверджено більшістю голосів ще торік у грудні. Однак у керівництві Верховної Ради погодили, що грудневий варіант не остаточний. Сподіваємося, що виборчий кодекс – це крок до покращення. Він не ідеальний та ліпший, аніж був до того. Передусім, ми маємо розуміти, що більшість вирішила працювати саме за цим виборчим кодексом. Тому його ухвалено в першому читанні. І це пришвидшило процес. Базою був саме закон пана Парубія, попереднього спікера парламенту. Потім, як ви знаєте, його було прийнято в другому читанні з деякими поправками. І президент України надав свої правки, які стали підґрунтям для нашої робочої групи. За словами народного депутата Юлії Льовочкіної, мета зустрічі також вирішити, які пропозиції ОБСЄ Україна може імплементувати в новий виборчий кодекс. Наша організація давно рекомендувала ухвалити єдиний виборчий кодекс, тож радіємо, що його таки ухвалено. Очевидно, важливо поглянути на це з нашої позиції, на дотримання зобов'язань і стандартів. У майбутньому, сподіваємося, ми зможемо дати висновок цьому, але зараз поки що складно сказати, що саме треба змінити. Тому більшість пропозицій сьогодні звучала від українських парламентаріїв. Вони зазначили, що після президентських і парламентських виборів політсила має ряд власних вимог. Серед них посилення відповідальності за порушення під час виборчого процесу і скасування вибірковості покарань. Вони, так би мовити, займались самоцензурою. Ми думаємо, це досі залишається проблемою. Іншим аспектом є те, що нашу рекламу було вилучено, і ми вже про це повідомили. Відбувається це в Одеській, Харківській, Дніпропетровській, багатьох інших областях, де керівництво було в змові з адміністрацією Порошенка або інших політичних альянсів. І вони вилучали всю нашу рекламу. Перш за все, наполягають на достовірному переписі населення, також спрощенні порядку зміни виборчої адреси для переселенців. І що не менш важливо, зменшити суму грошової застави для кандидатів. Справа в тому, що зараз новим виборчим кодексом ця застава грошова, яка вноситься кандидатом, вона завеликою є. І багато кандидатів не можуть собі дозволити сплатити декілька мільйонів гривень тільки за право взяти участь у виборах, наприклад, мера того чи іншого міста. То ми хочемо запропонувати правлячій більшості внести відповідні зміни до виборчого кодексу, скоротити, зменшити цю суму і, відповідно, вирівняти шанси кандидатів для участі у виборах. До того ж, в опозиційній платформі «За життя» наголосили, що покладають великі надії на справедливі і вчасні висновки ОБСЄ, а також на політичний нейтралітет чинної влади. Юлія Жешко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».
Перший крок до прозорих виборів в Україні оприлюднили дані першого електронного перепису населення. В уряді кажуть, цифри виявилися більш втішними, ніж очікували. Тож, скільки українців і що означають результати статистичного обліку, дивіться в сюжеті. 37 мільйонів 289 тисяч людей. Це дані електронного перепису населення України. Причому 10-та частина громадян проживає у столиці, майже 4 мільйони. Цифри, які сьогодні оприлюднили в уряді, не охоплюють непідконтрольні території Криму, Донецької та Луганської областей. Ці відомості істотно відрізняються від цифр Держкомстату, наданих ще у травні. Тоді говорили про 42 мільйони українців. Чиновники кажуть, результати ще не остаточні, адже у проведенні статистичного обліку виникли певні труднощі. Переписувачі навідувались до цих приміщень відповідно до методології не менше 3 разів, але вони навідувались і 4, і 5 разів, як зазначав Дмитро Олександрович. І, на жаль, в цих приміщеннях протягом всього періоду обходу нікого не було. Були респонденти, які відмовились відповідати, інколи в категоричній формі. Оцінювання було пробним, так званий електронний перепис. Частину даних отримали під час спілкування особисто з людьми в квартирах, решту надали мобільні оператори. Тож і похибка може відрізнятися від звичних результатів. Ми будемо ще дискутувати всередині уряду, і з фахівцями будемо дискутувати. І у деяких спеціалістів, і у соціологів може бути інша думка. Будемо ще проводити цю дискусію. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет оптимістично зазначив, що показник обліку населення виявився вищим за очікуваний. Тепер на черзі повний і єдиний електронний реєстр жителів України. У базі даних уряду мають бути найновіші відомості про кількість громадян, їх вік і сімейний стан. Це дозволить значно зекономити кошти на традиційних дослідженнях. Якщо буде правильна архітектура реєстрів в Україні, то ми можемо зробити дашборд про кількість наявного населення в Україні, який в режимі онлайн буде відображати смертність, народжувальність, еміграцію, міграцію і так далі. Тобто ми маємо прагнути цього. А щодо того, коли буде прийнято остаточне рішення, я сподіваюся, що протягом 2-3 місяців. Попередній перепис населення в країні проводили 2001 року. Тоді нас було 48 мільйонів. Нові дані потрібні, щоб планувати розвиток держави, знати, де будувати нові лікарні, школи, автодороги. Геннадій Вівденко, Вячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». А поки що Україна на межі промислової кризи. Підприємства обмежують виробничі потужності через зменшення державних закупівель. Так, наприклад, у півсили працює завод залізобетонних шпал у Коростені. Попри гостру необхідність у модернізації залізничних шляхів, частина підприємства простоює. Докладніше у матеріалі. 800 тисяч шпал та 1500 комплектів брусів стрілочного переводу – така річна виробнича потужність Коростенського заводу залізобетонних шпал. Свою продукцію підприємство могло б повністю задовольнити потреби вітчизняної залізниці. Та з кожним роком держзамовлення «Укрзалізниця» зменшує, а виплати затримує. На заводі кажуть, якщо тенденція збережеться, доведеться скорочувати штат. Все-таки ми б хотіли більше завантаження для нас. А в залізниці, я думаю, що якщо подивитися проблеми залізниці, то їх дуже багато капітальних ремонтів, які сьогодні не зовсім виконуються. На сьогодні штат заводу понад 400 працівників. Є й кілька вільних вакансій на так звані дефіцитні спеціальності. Ми можемо робити, ми сьогодні можемо давати до мільйона продукції. Звичайно, є одне «но» – це кадри. Якщо сьогодні держава не зверне увагу на кадрову політику, на сьогодні, я не говорю формовщики, нам і легше тут не така складна, а от такі, як токаря, зварники, слюсари, навіть такі там слюсари-інструментарщики, такі слюсари, його ніде немає і його не буде. Про промислову кризу працівники заводу сьогодні говорили з нардепами. Зокрема, в опозиційній платформі «За життя» занепад галузі пов'язують із відсутністю програм розвитку на урядовому рівні. Підприємство здорове, підприємство нормальне, підприємство має сучасні можливості, а йому не дають заказів, тому що, по-перше, немає державної політики з боку, в цьому випадку «Укрзалізниці». А по-друге, ще суб'єктивний фактор. Намагаються довести підприємство штучно до банкротства і потім за копійки комусь надати на приватизацію наближеним до керівництва «Укрзалізниці» структурам. Ми будемо захищати такі підприємства, тому що це основа нашої економіки.
Працівники підприємства також нарікають на рівень зарплати, яка в середньому становить близько 10 тисяч гривень. Збільшити її було б можливо за рахунок власних коштів підприємства. Та їхня значна частина йде до бюджету на сплату податків, які постійно зростають. Треба шукати, чому не виконується бюджет, наводити лад, а не обдирати останніх, хто ще працює, хто ще здає якусь копійчину в бюджет. Тому я впевнений, що уряд приречений, і ми будемо чекати і зміни уряду, і насправді я вважаю, що і парламент у нас буде змінений, тому що так, як працює сьогоднішній парламент, коли йдуть масово лобістські закони на кшталт того, що там легалізація ігорного бізнесу під дві фінансові структури, які працюють на цьому ринку, так працювати не можна і так дурити людей не можна. Серед болючих питань і запропонований урядом новий трудовий кодекс. У профспілці вважають, що ця редакція закону значно обмежить права працівників. Наприклад, звільнити робітника зможуть без його відома. Тож, за таких умов експерти очікують на чергову хвилю трудової міграції. Даніїл Снісар, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. Україна може щороку економити понад 30 мільярдів гривень, купуючи газ напряму в Росії. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Політик пропонує наслідувати Європу, яка щороку закуповує близько 190 мільярдів кубів блакитного палива без посередників. Це дасть змогу знизити тарифи та вивільнити чималі бюджетні кошти на розвиток власного видобутку, вважає Каплін. Через кілька років, освоївши майже 1 трильйон 200 мільярдів кубів розвіданих запасів газу, ми доб'ємося абсолютного енергетичного суверенітету для нашої держави. Я вважаю, що уряд повинен прийняти це вольове політико-економічне рішення і поставити енергетичну сферу, енергетичну галузь нашої країни на абсолютно нові принципові рейки. Добитися, аби прості українці отримали в платіжках знижку не на 30%, а на 200-300%. Добровільно, примусово. На Черкащині обладміністрація взялася об'єднувати громади. Легким завдання посадовців не виявилося. Чому? Про це далі. Від самого ранку в Черкаській облраді справжній ажіотаж. Робоча група з об'єднання територіальних громад сьогодні вносить остаточні корективи в перспективний план майбутніх ОТГ. Сільський голова Нової Дмитрівки привіз із собою не лише однодумців, а й 100 з документів на реєстрацію ОТГ. Ще півроку тому щонайменше 9 сіл погодилися створити з Новою Дмитрівкою об'єднану громаду, але двічі область повертала реєстраційні документи, начебто через відсутність протоколів зборів. У попередньому варіанті перспективного плану проти волі людей ці села приєднали до райцентру Золотоноша. Протоколи громадських слухань, ну згідно закону, вони не вимагаються. Ми повинні були подати рішення останньої сесії, надали тепер протоколи і чекаємо остаточного вердикту. На вердикт чиновників чекають представники десятків сіл області. Засідання робочої групи проходить за зачиненими дверима. Представники громад заходять до зали за викликом. Жителі Дубіївки в розпачі. Люди так само домагаються об'єднання вже зі створеною ОТГ. Натомість обласні чиновники планують їх передати іншій громаді. До Руської Поляни, ну на це ніхто не звертає увагу. У дворові обходи зробили, 95% людей підписали за Руську Поляну. 95% опитаних людей. А вони нас ходять тільки до Білозір'я. Примусово. Обласні чиновники пояснюють, на добровільне об'єднання громад залишилося менш як місяць. Зараз формується план ОТГ за критеріями, затвердженими Мінрегіону. І для об'єднання одного бажання людей замало. Крім того, вже створені громади за цими критеріями теж підлягають коригуванню. Критерії, які обов'язково повинні бути, це нерозривність території, це наявність достатньої кількості, близько 100 дітей до шкільного віку 250, і наявність опорного закладу освітнього на 250 учнів. Якщо цим критеріям громади відповідають, далі йде оцінка їхньої спроможності. Такий принцип нардеп Сергій Рудик називає несправедливим. Він приїхав до Черкас підтримати обурених селян. Каже, час для добровільного об'єднання громад ще не сплив, а тому чиновники просто зобов'язані дослухатися до думки людей. Там, де 90% виборців за те, щоб піти не в ту об'єднану територіальну громаду, як насильно пропонує обласна державна адміністрація, тут, як я народний депутат, я категорично проти. Проблема в тому, щоб максимально забезпечити в цей останній місяць дії цього закону право людей на добровільне об'єднання. Засідання робочої групи тривало до пізнього вечора. Чи дослухалися посадовці до думки людей, стане відомо тільки в кінці січня. Коли вже сформований перспективний план ОТГ, область передасть на затвердження в міністерство. Якщо ж побажання громад у ньому не будуть враховані, люди обіцяють вийти на масові акції протестів.
Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал Інтер, Черкаси. Протистояння громад і на півдні Одещини. Там Болградський район уряд хоче поділити на кілька громад. Реакція людей була бурхливою. Усе бачили наші кореспонденти. Від самого початку децентралізації жителі Болградського району намагаються зберегти його як окрему адміністративну територіальну одиницю. Мовляв, розподілення на ОТГ може знищити місцеву інфраструктуру, культурну самобутність, а крім того, викликати міжетнічні непорозуміння, адже район заселений болгарами, гагаузами, албанцями та молдаванами. Ми відрізняємося тим, що ми є столицею і центром бессарабських болгар-переселенців. То есть здесь сосредоточены все святыни, будем говорить так, все духовное наследие этого края, Бессарабии всей. И поэтому, раздробив нас на кусочки, вот это все наследие может пропасть. Напередодні Нового року одеські обласні чиновники розробили перспективний план створення нових громад. І в ньому Болградський район нарешті був позначений як окрема ОТГ. Утім, уже в Києві Кабінет міністрів відмовився затверджувати цей варіант. Місцеві жителі обурені. Люди устали від цих реформ. Поэтому хотя бы сохранить то, что есть, какая-то стабильность, чтобы была. Цель не моя, а только всех нас собрать, всех здесь, чтобы отстоять судьбу нашего района. Сьогодні у Болграді зібралася громада району. Після палких дискусій проголосували за звернення до центральних органів влади. Вимагають зберегти територіальну цілісність району. Ми наблюдаємо стремління роздробити район, нарушить стройную систему нормальных взаимоотношений между людьми разных национальностей. Мы утверждаем, что мы хозяева своей земли, и никто не имеет права без нашего согласия решать, как нам обустраивать свою жизнь. На зустрічі був присутній перший заступник голови Одеської облради Вадим Шкарівський. Нинішнє соціальне напруження він пояснює тим, що влада роками ігнорувала думку болградців та продовжує це робити. У нас спілкування з державною владою, на жаль, відбувається глухою і зі сліпим спілкується. Або з німим, розумієте? От чому питання. І людей це сильно возмущає. Люди хочуть, щоб вони були услышані. Завтра буде проходити совещання в обласній державній адміністрації, конкретно по цим районам, по Болградському, по Ізмаїль. По югу Одеської області я піду лично буду присутствувати і буду підтримувати рішення цих людей. Звернення до уряду та президента сьогодні ухвалила й Болградська районна рада. Чи дослухаються до бесарабців у столиці, стане відомо найближчим часом. Андрій Хоменко, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер, Одеська область. Масштабна афера екс-посадовців. Правоохоронці підписали підозри 6 колишнім чиновникам за розкрадання з бюджету понад 50 мільйонів гривень. Серед них колишній представник президента в Криму, екс-уповноважений у справах Європейського суду з прав людини Борис Бабин, колишній перший заступник міністра юстиції Наталія Бернацька. За даними журналістів, підозру підготували і екс-нардепу від Народного фронту Георгію Логвинському та його помічникам. Слідство встановило, що протягом 13-16 років високопосадовці вкрали гроші через механізм звернень до ЄСПЛ, ввівши суд в оману. На хабарі у розмірі 85 тисяч доларів погорів перший заступник керівника управління ДФС у Полтавській області. За таку винагороду податківець обіцяв приватному підприємцю повернути вилучене майно та не притягувати його до відповідальності за несплату податків. Діяв посадовець не сам, залучив спільника, обох уже затримали працівники СБУ. Перевіряють, чи причетні до злочину також інші працівники податкової. У Києві сьогодні напали на поліцейських. Сталося це посеред вулиці у спальному районі столиці. Патрульні зупинили водія «Євробляхи» за порушення правил дорожнього руху. Втім, аргументи правоохоронців – той слухати не захотів і вистрілив із пістолета. На щастя, ніхто не постраждав, а стрільця поліція затримала. Зараз він на допиті. Взятися за євробляхарів вимагали сьогодні харківські активісти. За останні дні у місті сталося кілька гучних ДТП за участю машин з іноземною реєстрацією. Часто такі водії просто тікають з місця пригоди, а знайти їх потім майже неможливо. Як вирішити проблему, дізнавалися наші кореспонденти. На купу брухту перетворилася машина, яка просто стояла за всіма правилами дорожнього руху на одному з проспектів Харкова. В авто в'їхав водій на євро-номерах. Від удару півторатонний «Хюндай» розвернула на 180 градусів. На щастя, в салоні нікого не було. Ремонту зруйнована автівка не підлягає. За кермом євробляхи був студент, єгиптянин Саїд Алла Абделмоне.
Ані страховки, ані бажання компенсувати збитки в нього немає. Того ж вечора іноземець виїхав за межі України. І це не поодинокий випадок. Сьогодні євробляхер збив на смерть молодого хлопця. Громадські активісти написали звернення до всіх інстанцій, вимагають терміново вжити заходів для відновлення безпеки дорожнього руху в регіоні. Оскільки на документ ніяк не відреагували, люди зважилися на відчайдушний крок. Акція тривала всього кілька хвилин. Її учасник Антон Сосницький каже, таким чином хотів привернути увагу керівництва області до проблеми безпеки на дорогах. Адже водії нерозмитнених машин можуть ухилитися від відповідальності, просто кинувши авто на місці ДТП. Ссылаются чиновники на якобы какие-то упущения в законодательстве. У нас есть масса активных новых депутатов, которые прошли по округам Харьковщины, которые не видно их работы по данному вопросу. Им тоже следует уделить свое драгоценное внимание и присоединиться. Я надеюсь, губернатор не только в комментариях своих советников, скажем, обращает на это внимание, но и сам лично вникнет в эту проблему и отвлечется от передела базаров и вникнет в реальные вещи, которые каждый день сегодня забирают жизни в Харькове харьковчан. Відповідь обласних чиновників ми так і не дізналися. Крім наляканих охоронців, до протестувальника ніхто так і не вийшов. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. Смертельний коронавірус наближається до України. Одну людину з підозрою на захворювання госпіталізували у Мінську. Хворих уже виявили в Таїланді, Японії, Південній Кореї. Про кілька випадків повідомляють і в Росії. А в китайських містах, звідки поширився вірус, почалася паніка. Більше про ситуацію далі в сюжеті. Карантинна ізоляція. У такому режимі живуть нині китайські міста Ухань, Хуанган та Еджоу, що в провінції Хубей. Саме там зафіксували масове поширення невідомого раніше коронавірусу. Заходи безпрецедентні. Населені пункти закриті на в'їзд і виїзд. Жителі запасаються харчами та замикаються вдома. У крамницях порожніють полиці. За продукти покупці вчиняють бійки просто на касі. Із містами, де проживає 20 мільйонів людей, перерване автобусне та залізничне сполучення, скасовані авіарейси. Скільки триватиме ізоляція – невідомо. Здається, ця ситуація з коронавірусом зараз значно серйозніша. Нам тут видали багато масок, і навіть родичі попросили привезти масок і їм, бо в Китаї всі розкупили. Я не боюся повертатися до Китаю, я просто виснажена. Нас тут четверо друзів, ми втомилися і хочемо додому. Спалах вірусу зіпсував китайцям свято. Через його поширення влада Пекіна скасувала всі заходи, присвячені Новому року за місячним календарем. Він настає у ніч проти п'ятниці. За офіційними даними, у Китаї зафіксували вже понад 600 випадків захворювання на пневмонію, спровоковану коронавірусом. 17 людей загинуло. Є заражені і за кордоном. Два випадки за останню добу у Гонконгу. Серйозність загрози вивчають уряди різних країн на найвищому рівні. Очевидно, кількість інфікованих зросте. Ми пильно стежимо за ситуацією в Ухані і вживаємо превентивних заходів. Представники служби охорони здоров'я моніторили прямі рейси з Уханя. Усім прибулим пасажирам роздали рекомендації, що робити у випадку захворювання. Аеропорти по всьому світу проводять додаткову перевірку пасажирів. За допомогою спеціальних систем роблять скринінг на підвищення температури. Усіх із підозрою на застуду направляють у шпиталь. Якщо цю зону перетне хтось із температурою тіла вище 38 градусів за Цельсієм, система подасть сигнал і вкаже саме на цю людину. Далі пасажира огляне лікар. На випадок, якщо він заразився новим вірусом, у нас розроблений спеціальний план заходів спільно з державним шпиталем. Цього тижня у Женеві засідає надзвичайний комітет Всесвітньої організації охорони здоров'я. Поки що чиновники не поспішають оголошувати надзвичайну ситуацію. Інформації замало. Завтра комітет продовжить роботу, щоб оцінити рівень небезпеки. А щоб захиститися від коронавірусу, ВОЗ рекомендує не забувати мити руки з милом, прикривати рот і ніс під час кашлю чи чхання, термічно обробляти м'ясо та яйця, уникати контакту з людьми з ознаками застуди. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер.
Як українцям оберегтися від коронавірусу, розказали сьогодні на брифінгу в МОЗ. Медики рекомендують тим, хто нещодавно відвідував Китай і не здужує, терміново звернутися до лікаря. Українцям радять частіше мити руки і уникати контакту з хворими. Чиновники переконують, випадків в Україні не зафіксовано, але підготовку до можливого спалаху захворювання вже розпочали. Відтепер літаки з Китаю зустрічають санітарні команди для огляду та спецобстеження пасажирів. Сьогодні о 1-й годині прибув літак з міста Санья, це Китайська Народна Республіка. Не запроваджується ніяких додаткових засобів догляду за пасажирами, але разом з членами екіпажу проводиться спільне опитування або перевірка наявності звернень або поганого самопочуття. Поки що Всесвітня організація охорони здоров'я не висуває жодних заборон для переміщення людей чи для міжнародної торгівлі. У разі, якщо ви контактували з людьми з тих регіонів Китаю, де є спалах інфекцій, то в ООС радять звернутися до сімейного лікаря. І вживати треба тільки продукти, що пройшли термічну обробку. У Дніпрі померла 17-річна дівчина, яка напередодні постраждала від вибуху петард. Її непритомно доставили до лікарні з численними осколками в голові. Дівчина перебувала в комі на апараті штучної вентиляції легенів. Однак травма виявилася несумісною з життям. Ця трагедія сталася у квартирі однієї з багатоповерхівок міста. Її мешканець вирішив зробити вибухівку з петард, але експеримент не вдався і стався вибух. Зухвалий напад на родину директора лісгоспу на Львівщині. Невідомі вдерлися до хати, катували господаря, його дружину та доньку. Подробиці з'ясовувала Христина Гашенко. Радехів – будинок директора місцевого держлісгоспу. На околицях працюють слідчі. Брама закрита на ключ. На подвір'ї невідомі чоловіки годують собаку. Про пограбування будинку поліція дізналась вчора о 21-й вечора. За інформацією правоохоронців, зломисників було четверо. За однією із версій, у будинок вони зайшли через відчинені двері. Дома були директор держлісгоспу Степан Данькевич, його дружина, дочка, двоє неповнолітніх онуків та теща. Власника будинку, його дружину та доньку невідомі прив'язали та катували. Наносили тілесні ушкодження як підручними предметами, так і руками, ногами, все, що було під рукою. Дружина директора держлісгоспу померла. Степана Данькевича доправили до однієї із львівських лікарень. Його стан середньої тяжкості. Були побиття голови, грудної клітки. І було декілька колотих ран, про які хворий просив не озвучувати. В голову були колоті рани. Будинок директора держлісгоспу знаходиться на околиці міста. Почути шум тут нікому. Біля будинку директора Радехівського держлісгоспу ніхто не живе. Навпроти – закинуте підприємство. З іншого боку – залізнична колія. За кілька десятків метрів від оселі Степана Данькевича – будівля держлісгоспу. Охорона підприємства, говорити із журналістами, відмовляється. Та туди ми не ходимо, туди не маємо доступу, туди ходити. Може, щось колега вас чув? Нічого, я не знаю нічого, що відстаньте. У поліції запевняють, зловмисники знали, кого йшли грабувати. Людина, потерпіла сторона, досить такі відомі люди в Радехівському районі. І судячи з того, взагалі, з аналізу, те, що я володію на даний момент, я би сказав, що сам злочин дійсно був спланований, підготовлений, враховуючи навіть чіткі дії самих злочинців. Невідомі з будинку директора Радехівського держлісгоспу вкрали гроші. Суму правоохоронці не називають. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Львівська область. Агресія проти журналістів в Україні зростає і стає більш жорстокою. За даними Національної спілки журналістів, в останні 3 роки зафіксували 250 нападів на медійників. Лідер антирейтингу «Столиця» у Києві було вчинено 29 випадків фізичної агресії, на 2-му місці – Одеська область. При цьому злочинам проти працівників ЗМІ правоохоронці майже не приділяють уваги, констатують в НСЖУ. Кажуть, більшість нападів не розкриті. На Львівщині протестують шахтарі. Удень гірники перекривали міжнародну трасу в бік Польщі, а керівники шахтарських профспілок не припиняють голодування. Що вимагають про це далі?
Міжнародна траса Львів-Рава-Руська. Кілька десятків працівників львівських шахт рухаються пішохідним переходом. Машини пропускають що 10 хвилин. Шахтарі вимагають виплатити зарплату, яку гірники не отримують з листопада. Всього львівським копальням приватні та державні підприємства заборгували майже 300 мільйонів гривень. Ми їздили часто в Київ, їздили до міністра, зверталися і просимо президента, щоб звернув на нас увагу, щоб приділив увагу шахтерам, що нам не виплачують зарплати, бо люди працюють дуже тяжко. Від п'ятниці одна із компаній-боржників гірникам борг повертає частинами – по 10 мільйонів гривень щодня. Вчора нам перевели 6% зарплати, це є 135 гривень, получилося. Розумієте, як можна жити? Люди мають послуги платити, люди мають дітей вчити, люди мають одяг якийсь купити. Це неможливо. Водії до акції гірників поставились із розумінням. Трошки спішимо, але мусимо почекати. Ну, то люди теж мерзнуть, стоять. А ми в машині хоч сидимо. Ви їх підтримуєте? Підтримуємо. Треба перекривати дорогу Верховну Раду. Що тут перекривати дорогу? Треба в Києві перекривати, не тут. Ну що воно? Ну, такі самі роботяги всі їдуть, як і вони. Я за них, звичайно, за шахтерів. Тим часом керівники шахтарських профспілок продовжують голодувати у приміщенні Львівської обладміністрації. Дві доби без їжі. Слабість, якась є, і холодно, а так все нормально. Воду п'ємо. Так був вчора представник від медиків, питав нас стан. Керівники профспілок вимагають, щоб компанії-боржники виплатили заборговані гроші. Вимагають надати графік виплат. У нас є 3 боржника, щоб вони нам платили якусь певну суму, щоб у нас хоча б получалося, ну хоча б ми так орієнтувалися, 15 мільйонів. Ну, якщо взяти по 15 мільйонів на 10 днів, це виходило 150 мільйонів, і ми б спокійно, люди б собі працювали. Втім, жодного графіка представники профспілок не отримали. Наразі думають, як діяти далі. Богдан Журавель, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Масові виступи були сьогодні і в Греції. Люди вимагають від влади вирішити проблему біженців. Чи відреагував на кризу Брюсселю, розкаже Олена Абрамович. Жителі Егейських островів до організації демонстрації взялися серйозно. Закрили школи, офіси та магазини на цілий день і пішли протестувати. Поверніть нам наші острови. Саме таким є головне гасло демонстрантів. З літа сюди стали прибувати морем дедалі більше і більше мігрантів. Тимчасові центри для прибулих давно переповнені. Зі 100 тисяч переселенців, які перебувають у Греції, на Егейських островах осіли 40 тисяч. Острови більше не витримують, вони не можуть бути в'язницею для людей. Біженців та мігрантів тут ув'язнили і нас разом з ними. Питання міграції треба терміново вирішувати. Острови жодним чином не мають використовуватися з такою метою. Демонстранти вимагають від грецької влади вивести біженців на материк і побоюються, що скоро мігрантів тут стане більше, ніж місцевого населення. Ситуація стає неконтрольованою. Тут кілька тисяч людей. Наше щоденне життя, наші будні та життя наших дітей змінились. Ми поважаємо їх, але очевидним та беззаперечним є те, що з першого дня перебування тут вони мають поважати нашу символіку, нашу країну, наших дітей і нашу власність. На острові Лесбос у таборі, який розрахований на 3 тисячі осіб, уже поселилося 19 тисяч. Через погані умови збільшилась кількість захворювань, конфліктів та смертей. Умови для біженців тут украй погані, бо немає ані води, ані електроенергії. Дуже холодно, ми не можемо більше спати в наметах. Ситуація дуже складна. Греція тим часом закликає країни-члени Євросоюзу допомогти і взяти до себе частину мігрантів. Поки що зголосилась лише Франція, прийме 400 людей. Чекає на допомогу від ЄС і Туреччина. Фінансово. Очільник тамтешнього МЗС заявив, що Брюссель не виплатив і половини із обіцяних 6 мільярдів євро для сирійських біженців. Хоча Анкара уже почала будівництво містечка на прикордонній території Сирії. 10 тисяч будинків мають звести за 3 тижні для тих, хто нещодавно постраждав від атаки міста Ідліб. Відповідно до угоди з ЄС, Туреччина має стримувати та розселяти мігрантів, які прямують до Греції та інших країн Євросоюзу. Дієвого механізму розподілу мігрантів у Брюсселі досі не затвердили. Після категоричних відмов Угорщини брати участь у цих процесах, обов'язкові квоти на прийом біженців узагалі скасували. Тож тепер покладається лише на солідарність. Хто захотів, той допоміг.
Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Індар». Український кримінальний бойовик «Екс» сьогодні вийшов у прокат. Прем'єра стрічка стала однією з найочікуваніших цієї зими. Зі знімальною групою спілкувалася наша Ірина Розова. Український кримінальний бойовик – жанр доволі незвичний для вітчизняного кінематографу. Фільм «Екс» можна назвати також історичним. Сценарій стрічки заснований на реальних подіях, що відбувалися на Галичині 1932 року. Сповнені романтизму та ідеї відновлення української державності, четверо хлопців планують пограбувати місцеву пошту, а гроші спрямувати на боротьбу з окупаційною владою. Зрештою, операція перетворюється на криваву бійку. Де більш реалістичності режисер Сергій Лисенко навіть акторів запросив із Західної України. Я почав шукати акторів у Києві. І це все були дуже талановиті хлопці, дуже професійні такі, ну, нема питань, красиві. І навіть імітували вони цю галицьку говірку досить вдало. Але я дивився, і мені чогось бракувало. Ось не знаю, чогось бракувало. І я вирішив, що треба їхати на місце подій. Треба їхати Львів, Франківськ, Тернопіль і там шукати акторів. Роль головних героїв четвірки українських підпільників отримали молоді актори з галицьких театрів. Більшості з них довелося опановувати кіногру, а декому – дебютувати на великому екрані. Для мене це було неймовірною честю. До того, що режисер дуже поставився спокійно до того, що я, ну, як будь-який недосвідчений актор, не вмів, не опанував спочатку кіношну манеру гри, тому що театр і кіно сильно відрізняються. Але, в принципі, він пояснив, ми з ним знайшли спільну мову, і, мені здається, все вийшло непогано. Було багато спецефектів, було багато екшену. Тут немає негативних або позитивних героїв, тут є просто люди з своїми інтересами, з своїми якимись мотиваціями. І хтось свідомий в тому середовищі, у якому живе, а хтось несвідомо проживає, пливе по течії. Ми є бійці української військової організації. Ми прийшли сюди, аби забрати гроші на потреби української революції. Знімали кіно у Львові та на Київщині. Спеціально до фільму композитори Роман Григорів та Ілля Разумейко записали понад 20 саундтреків із президентським оркестром. Це була проблема у створенні теми Юрка, це такий комічний образ. Мені гроші треба, розумієш? Ми створили, ну, 5 варіантів цієї теми, і Лисенко каже, не то. І тут ми думаємо, ну все, має бути якесь рішення, якийсь вихід. І після 100-го перегляду цього Юрка, він уже так закарбувався в мозгах, що вже, ну, коротше, ми надихнулися цим образом так, що створили саму точну музику, яка відповідає його чіткому характеру, да. Показ стрічки «Екс» триватиме в українських кінотеатрах близько 2 тижнів. Ірина Розова, Олег Невідомський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.